Конкурс «Королеви» з-поміж тисячі претенденток вибрала саме ця лісова красуня. Виросла вона на високогір'ї Карпат у Рахівському районі. Досвіду транспортування такого високого і важкого дерева українці ще не мали. Тому за допомогою звернулися до іноземних колег. Прийшлося її обв'язувати в тому положенні, яке їй задала природа. Кожну гілочку підтягували до стовбура окремою мотузикою, фіксували. І якщо на початковому етапі в діаметрі йолка була десь 9 метрів, то зараз, бачите, ми її стягнули до 3, для того, щоб її можна було транспортувати по Європі. Для перевезення такого негабаритного вантажу з Італії приїхав спеціальний автопоїзд. Уся операція з пакування зайняла майже 4 години. Дорога до Риму не близька – 1500 кілометрів, а дерево важить майже 4 тонни. І довезти його треба цілим та неушкодженим. Сьогодні в книжці не можна прочитати, як правильно це зробити, прийняти міри. Тому залучились фахівці, які рекомендували. Ми консультувались із словаками, які 17 років назад таку ж саму ялинку везли в Рим. Так що я думаю, що ми зробимо все, щоб в цілості сохранності ця ялинка була доставлена в Рим. Мешканка села Великі Бичків, 80-літня пані Василина, пам'ятає часи, коли масово закладали плантації карпатських ялинок. Щоб виростити 60-літню здорову і красиву смирічку, треба добре потрудитися. Я дуже щаслива, що я дожила таких років, що провожаю до папи римського, яка я сама вірую у Бога, що я дождала у 80 років провожати це. Я мала 20 років, коли я її висаджувала із такої семенини, як мак. Потрапити на площу Святого Петра у Ватикан може не будь-яке дерево і не з будь-якої країни. Потрібно заздалегідь скласти спеціальну заявку і подати її папі. Черга країн-претендентів розтягнулася на десятиріччя. Більше 10 років тому назад ініціатива такої справи із України якраз належить священникам Рахівського деканату, тут Рахівської церкви, греко-католицької Мукачівської єпархії нашої. Так, і ця ініціатива була підтримана нашим проводом єпархії, і потім була оформлена відповідна заява у погодженні як греко-католицької церкви, так і римо-католицької церкви та проводу наших церков, і, звичайно, вже із місцевою та обласною і владою України. І настала наша черга якраз, дякувати Богу, 2011 рік. Пан поставити ялиночку. Автопоїзд з різдвяною ялинкою для папи проводжали за гуцульськими традиціями. Щоб дорога була легкою та швидкою, місцеві священники благословили цінний вантаж. Уже 5 грудня закарпатську ялинку прикрашатимуть українськими іграшками на площі Святого Петра у Ватикані.